Слава нашому Господу! Слава. Діти співали, що в своєму маленькому мірі я вірно служу Господу. Хай Господь нам допоможе вірно служити Йому. Я засвідкую про милість Господню, про те, який чудний наш Христос. Алілуя Йому! Але перед тим зачитаю місце Слова Господнього Луки, 21, 41 вірша. «И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал, «О, если бы и ты, хотя в сей твой день, узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих, ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами и окружат тебя, и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят в тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения твоего». Ми згадуємо цю подію, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, і так Він сказав, коли побачив те місто. У 2015 році це був початок війни на сході нашої України. В 14-му вона розпочалася, не так ще довго йшла, ще ми толком і не знали, і не сильно цікавилися, так, щоб точніше цікавитися, що там відбувається. І Бог поклав на серце, коли ми були на Київщині, разом з такою групкою людей ходили, як в нас кажуть, колядували. Бог поклав на серце поїхати на схід України і побачити своїми очами, що там відбувається. Так як нас було багато, ми вирішили не привертати увагу і поїхали тільки двох з другом своїм, з Вітєю. І не знали, де саме війна, а де там розмежування. Мій сусід, невіруючий він, був на війні, ми знали, що Красноармійськ тоді називався, то він ще наш. А знали, що в Донецьку, в аеропорту йдуть бої. І ми так рішили їхати туди, де бої. Взяли з собою акордеона. І в дорозі, коли їхали, молилися, звичайно, бо знали, на що йдемо, приблизно уявляли, що може трапитися всяке, навіть зняли відео прощальне для батьків, що якщо ми не повернемося, зустрінемося в небі. І коли їхали, я почув у серці такий голос. Я так передам недослівно, але приблизно, що якщо будете в мені, якщо будете мене триматися, будете пильнувати, то ти побачиш, як я буду міняти звіріні є серця. І я кажу, Вітя, ми попадемо не до своїх. І коли ми вже приїхали в Красноармійськ, сідали на автобус їхати в Донецьк, нас вже люди відговорювали, казали, ваш акцент український, ви видаєте себе, що ви з Західної України, не їдьте туди, там опасно. Але шофер нас взяв, навіть не було місця, де сісти в маршрутці, він нас посадив біля себе, не на кріслах, але так посадив. І коли ми їхали, він нам вже розказував. Ми сказали своє бажання, що ми хочемо в аеропорт, щоб побачити своїми очами. І він так сказав, там сидять одні з одного боку, другі з другого боку, метрів 200 один від одного. І в нас така, знаєте, ну, дитяче таке якесь настрій був. Ми будемо йти посередині, грати, співати, різдвяні свята, вони повиходять, будуть дивитися, ми їх помиримо, війну помиримо, все. Так нам хотілося. І сказав, попередив, дивіться, щоб вас снайпер не застрілив, бо там опасно. Коли вже приїхали в місто, зустрічалися із солдатами, і питали їх, як прийти в аеропорт. І знаєте, нам ніхто нічого не казав. Один раз там сказали, чого ви їдете сюди. Але ніхто нас не зачепив з тих солдат. Більше того, за браком часу я не буду в подробності, навіть заходили
туди, до території, де їхня воєнна база, як вже нам потім наші українські солдати пояснили. І там ніхто нас не зловив. І коли вже під'їхали маршруткою ближче до цього місця, чоловік один погодився нас провести навіть трохи туди. І перед тим, як їхати, ми повечеряли, зайшли в магазин, жіночки просили, не йдіть туди, плакали. Казали, скажіть, що ми не хочемо війни. Як повернетеся, то скажіть, що ми не хочемо війни. І коли ми зустрічали навіть ще містом, йшли, плачуть люди. Ми просто взяли, виняли акордіона, зустрічали людей, співали їм, свідкували про Христа, про народження. Плачуть люди, кажуть, нема відчуття свята, нема відчуття Різдва. Коли навіть в маршрутці їхали, чи то тролейбус був, плачуть люди, плачуть і кажуть, ми не відчуваємо Різдва, війна прийшла, біда прийшла. До певного моменту той тролейбус їхав, а далі не їхав, далі район був, Київський район називається, він обстріляний був, там практично люди майже не жили, тільки де-не-де ми побачили в домах, що світло є, а так постріляні дома, постріляний хлібзавод, постріляний був ринок Потіловський, називався так, і ми йшли, і вже чули, коли зривається, той чоловік нас навчив, каже, оце виход, це прильот, по звуку орієнтуватися, і ми вже так йдемо, сніг падає, то було 10 січня, і ми співаємо, падав сніг, укриває все собою, і на землю грязною чистоту оньос, словно сніг, мою душу грешною уберіл Христос. І з таким настроєм підходимо, взяли акордіон перед себе, в сумку ще купили, ще сумка така була синьо-жовта, бо що знайшли, куди акордіон покласти. І поклали туди якийсь консерв, думаємо, кому застрінемося, тим відемо. І так перед себе взяли, щоб не думати, давав Бог мудрості, щоб не думали, що це автомат на плечі, щоб не нести на плечі. І коли ми підходили ближче до аеропорту, вже звуки вибухів, вже йдеш, воно десь так вдарить сильно, аж пригинаєшся, бо ж не очікуєш, а ще не знали, що то таке. І коли підходили ближче, вийшли напроти нас солдати. І правда, з оптікою, там автомати їхні, видно, нас вели і нам казали, наші українські солдати вас не просто так туди пустили, з вами слідкували. І вийшли напроти нас, ми до них підійшли і кажемо, добрий вечір, ми з Волині хочемо вам заколядувати. Провірили наші документи і кажуть, пойте. І ми співаємо їм. І отак, тобто був Потіловський мост, а знизу був аеропорт, не так далеко. І так ми бачимо, бо вже стемніло. Знаєте, подібно як блискавка. Блисне і гримить, блисне і гримить. Така на небі заграва. І в такому ми стоїмо, їм співаємо, ще приїжджають до них, хтось відправляється на передову, ми просимося, вони нас не хочуть брати, кажуть, видно, хороші ребята. Ми їм заспівали дві пісні там, і ми з ними помолилися. І коли ми помолилися, відкрили очі, побачили, що хто був не в касті, познімали шапки. І почали відкриватися нам. Казати, я не хочу стріляти, я не хочу убивати, я простой шахтар. Браті і сестри, вони почали мінятися після молитви, ми побачили то. І коли ми так з ними говорили, один закричав, попадали, ми почали скочуватися з дороги. Ми поняли, що стрілянина, спочатку думали, що то хтось виїхав машиною, але побачили вже, як взриви, вспишки. Воно все так якось неочікувано, нам непривично, ми навіть не знали, як воно що. Просто виходить, що як йде міст, і підйом на міст, насип землі, знаєте, як мости йдуть, насип спочатку, а потім міст. І оцей насип був, ми так на початку мосту були, і ми скотилися в одну сторону, а прилітало в іншу. І воно із-за землі в нас не доставало. Ну, метрів би 20 ближче прилетіло, щоб зірвалося на мосту, нас би вже не було. А так не долетіло. І ми виходимо вже на міст, і солдати кажуть, град отработав, на нас літіло, почему-то там упало. І ми переглянулись,
Але коли повернулися додому, один брат казав: «Браті, а що з вами було в суботу ввечері в 8-й годині?» Я по хазяйству своєму робив справи, і Бог мене побудив за вас молитися. Я покинув все і пішов молився. Дух Святий, ото антена, ото зв'язок. Браті, сестри, ніхто не замінить нам Христа. Ніхто Духа Святого не замінить. Він веде і Він проведе, які б трудні обставини не були. Він рукою своєю покриє нас. Алілуя йому. І ми вже переночували віруючих, знайшли, зв'язалися. Побули в них на зібранні на другий день, вже в неділю, і поїхали в лікарню. Там, де ранені солдати, з тамтої сторони, так, як говорять в тому світі, ворожі. В нас ворогів нема, в нас є ворог, гріх і диявол. А люди для нас – це Боже творіння. Але знаємо, як би вони настроєні могли бути, що ми приїхали з цієї сторони, а вони ранені. І знаєте, ми підійшли до лікарні, там віруючий був хірург, працював він після зібрання, туди поїхав, і ми попросилися. І діякон їхньої церкви, на той час він виконуючий був обов'язки пастора, бо пастор виїхав, він підійшов до дверей лікарні і боїться заходити. Остав і стоїть. Ми заходити, а він стоїть, оторопів. Ми не розуміли серйозності, він більше розумів. Але зайшли туди. Медсестри кажуть: говоріть по-русски, бо, кажемо, наш акцент видасть нас. Ну ж, все одно будуть знати, звідки ми. Бо є опасно, знаєте, нам медсестри якби помагали нам. І вийшли, хто міг вийти, такі здорові дядьки. Ніж одного при поясі, такі великі. Палати відкрили, хто не міг ходити, щоб слухав. І ми заспівали, вони пожали нам руки, спасіба, ребята. І ніхто нас пальцем не тронув. І коли виїжджали назад, Бог показав оці блокпости, що не просто ви пройшли, десь вас між всіма затіралися, добре не замітили ваших документів. На цілий автобус, нас тільки двох, провірили документи. Більш нікого. До мене сказав документи і ти. Як всі почали виймати, кажуть: ні, не всі. Нас тільки двох, глянули приписку, і ніхто нам слова не сказав. Побажали щасливої дороги, ми поїхали. Така милость Господня, браті, сестри. Через трошки, буквально через трошки, пройшли великі бої за цей аеропорт. Хто цікавився, хто трошки може поцікавитися, там дуже такі запеклі бої пройшли, багато смертей. І той міст, на якому ми стояли, його так побили, що він аж сплався. Розбили того моста. Я не знаю, ті люди, які ми їм там свідкували, чи вони вижили і молились до Ісуса, і Господь їх спас, чи це було їм просто як свідоцтво в той останній час. Живі вони, не живі, підемо в небо, там знаємо. Але Господь отак провів. І Бог говорив до нашої країни, багато говорив. І брат Константин знає, що таке Луганщина, що таке схід України. Скільки ми їздили, Донецька, Дніпропетровська область, відкидали люди. Не хотіли знати часу відвідин. Бог так заговорив. Бог многократно, многообразно говорить. Я не скажу, що самі грішніші, як хтось захищає. Але гріха хватає, браття, сестри. Христос сказав, каже: думаєте, що ті були грішніші інших? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то теж погинете. Браті, сестри, так Господь повів, так Господь показав. А для нас воно як приклад. І Бог каже, Христос говорить, каже: аби ти в той день пізнав, що служить до твого миру, а що служило до їхнього миру. Вони були під окупацією Ізраїлю в той час. Хотіли свободи, хотіли миру. Христос їм служив. Христос їм послужив для миру. Але вони того не пізнали. Не пізнали. Христос говорить на вечері до своїх учнів, каже: я серед вас як служащий. Но учні пізнали. Потім він молиться, каже: а сії познали, що ти послав мене. Нам Бог відкрив то. То Бог, то Божа милість, то не ми такі, то Божа милість над нами. Нам відкрив очі, а для когось каже: это сокрито от глаз твоїх. Для когось закрито. Браті, сестри, і в тій країні багато кому закрито від очей. Не треба спати, не треба дрімати. Говорити, що можемо, як можемо. Хай Господь нам поможе. Таке
прекрасне, чудове свято маємо. Христос входив в Єрусалим для звершення своєї місії. І його зустрічали, йому аплодували, можна сказати, по-нашому. Брали пальмові віття і так зустрічали, і благословляли його. Діти співали йому хвалу. Він плакав за них, він плакав за них. Но священники, як бачили, як співають хвалу йому, вони хотіли заборонити тому. Але не могли, бо весь народ неуступно слушав його, написано. Но через трошки вони почали його розпинати. Браття, сестри, але таке свято прекрасне, так зустрічали Христа. Буде знов зустріч Ісуса Христа, будемо знову стояти з пальмами вітками і прославляти, і славити Бога, ті, які пізнали Його, що Бог Отець послав Сина Спасителем світу.